Повністю припинити транспортне сполучення з окупованими територіями – таке рішення ухвалила Рада нацбезпеки і оборони за пропозицією президента. Винятком стануть лише гуманітарні вантажі. Запроваджуються заходи тимчасово, поки окупанти не повернуть віджаті українські підприємства. Уряд уже продумав механізм створення мобільних контрольних груп, до яких увійдуть громадські активісти та учасники АТО, наголосив Порошенко. При цьому він гостро засудив дії блокадників. Провідників блокади не цікавлять аргументи. Їх не обходять вирішення проблем. У них на умі лише власний піар, безпідставні звинувачення та політичні потрясіння. Місцеві ватажки терористів та Москва прийняли цей пас з боку низки українських політичних сил. Внаслідок таких синхронізованих дій ситуація на сході України, на жаль, істотно погіршилося. На жаль, для України, а не для її ворогів. Загострилася обстановка на фронті. Крім того, Росія визнала паспорти так званих республік. Ну і сьогодні ШРНБО розглянула питання про роботу в Україні російського Сбербанка. Там доручили СБУ та НБУ провести перевірку фінустанови і протягом доби видати пропозиції, чи варто запроваджувати проти неї санкції. Припинити роботу банку закликав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Минулого тижня він повідомив, що Сбербанк Росії почав обслуговувати клієнтів з паспортами терористичних ДНР та ЛНР.